Я вже більше ніж 25 років живете в Україні, ви сама канадійка і керуєте в Україні найбільшим інвестиційним західним фондом. По-перше, дуже вам дякую. Це для мене це велика честь, що я даю вам інтерв'ю. Тому що я думаю, це перший раз, що ми сіли, поговорили. Але дійсно, я живу 25 років в Україні, я очолюю Horizon Capital. Це найбільший інвестиційний фонд в Україні. Тобто ми залишили 850 мільйонів від інвесторів, вже інвестували 650 мільйонів, 140 транзакцій, компанії, в яких працюють 52 тисячі людей. Тобто дійсно це дуже багато інвестицій, які ми зробили за всі ці роки, і ми далі інвестуємо. Ми інвестуємо новий фонд, ми залучили новий фонд на 200 мільйон доларів. Це було у грудні 18 року, і ми про це говорили під час український дім в Давосі разом з президентом. І ми вже інвестували приблизно 8 компаній через цей новий фонд. Які основні ділянки інвестицій в Україну? Так, для нас ми зацікавлені у експорт-орієнтовані компанії, у галузі харчова промисловість і так само у легкій промисловості. Ми теж, нас цікавить електронна комерція, тобто e-commerce, теж охорони здоров'я, фарма і, як ми називаємо, локальні чемпіони. Тобто не лише експорт-орієнтовані чемпіони, а також локальні чемпіони. Дійсно, ці компанії, які вони дуже швидко ростуть, 30-50% вони перші, другі сектори. Чи локальні чемпіони – це більше аграрні чи будь-які ділянки? Ну, це більше, наприклад, Розетка. Так? Тобто Розетка – це наш Amazon в Україні. Розетка об'єдналася із eBay в Україні, Evo, тобто дуже велика компанія, величезна, вона топ-3 бренд. В Україні вони через них проводяться 30 мільйонів транзакцій кожного року. Тобто дійсно вони гігант, і такий гігант, як Amazon в Америці, Розетка в Україні. А що повинна зробити Україна для того, щоб західним інвесторам було спокійно інвестувати в Україну? Я думаю, перш за все, я думаю, дуже важливо, щоб змінити імідж. Тому що коли я їду по всьому світі, я вже, коли ми залучили інвестиції в цей новий фонд, я об'їхав 30 країн, 30 інвесторів. І найбільше я чула, номер один, це те, що у вас йде війна з Росії. Тобто дійсно, і з ним ми робимо все, що ми можемо робити. Я думаю, що це дуже важливо, що Україна, що економіка, це дійсно, це є питання національної безпеки. Тобто те, що Україна вже досягла макроекономічну стабільність і вже піднімає свою економіку, це дуже важливо з точки зору інвесторів. Тобто номер один питання для мене завжди – це війна з Росії. Номер два – це корупція. І завжди це піднімається. Я думаю, що Україна дуже багато зробила за ці 5 років, більше ніж 20 років до цього. Ще залишилося, щоб запустити антикорупційний суд і закінчити судовий реформ. Ми всі це говоримо в один голос. Я так само очолюю управління Американської торгової палати в Україні. Тобто те саме, 600 інвесторів говорять одним голосом, що потрібно закінчити судовий реформ, потрібно зупинити контрабанду, потрібно зробити все можливе, щоб інвестори, які не спали, вкладаючи свої гроші, свій час, свої репутації в українських інвестиціях. Ви ще згадували проблему контрабанди? Я це згадала. І дійсно, коли ми мали всі бізнес-асоціації, ми мали зустріч з президентом Зеленським 20 червня, і це піднімалося також. І нам дуже сподобалося те, що він сказав. Він сказав, що для нього це боротьба з корупцією номер один. Він хоче закінчити все, що ще не було закінчено. Тобто і контрабанду, і закінчити залу
антикорупційний суд, це дуже важливо, і закінчити з Крейдефорд, і дійсно всі пласкали, всі дуже підтримували, тому що це те, що нам потрібно в Україні, щоб спати. Скажіть, будь ласка, ваше враження про Україну в конкурсі? У мене дуже позитивне. Дуже позитивне враження. Я думаю, це важливо, що президент Зеленський вирішив його перший офіційний візит, щоб приїхати до Канади. Я думаю, що вся громада, я дуже дякую і Васильчі, і громаді, тому що я думаю, і звичайно, міністр Лесі Фрілен, прем'єр-міністр Трюдо. Тобто це важливо, щоб він зрозумів, що не лише у всіх є високі очікування в Україні, але те саме в Канаді. І 1 400 000 людей дивляться на те, що відбувається в Україні. Я думаю, що президент Зеленський, він був дуже позитивно вражений. Вчора ми відчули від понад 40 країн, закордонних справ, представники 40 країн, плюс головні партнери України, так, вони було більше 700 делегатів вчора, і ми чули, як Україна змінилася за ці 5 років, що потрібно зробити, щоб підняти економіку далі, щоб українці відчували вищі зарплати і фактично більше грошей від населення. Щоб Україна була high income country, ми про це вчора говорили. Сьогодні ми мали дуже гарний сніданок разом із президентом Зеленським. Міністр Хамілен говорила теж. І всі його дуже тепло приймали. Ми побачимо. Я думаю, що громада оптимістична, обережно оптимістична, cautiously optimistic. І ми побачимо, що буде, тому що всі розуміють 21 липня будуть вже вибори, побачимо, що станеться, після цього теж уряд змінить. Тобто ми бачимо, і деякі ключові призначення подобаються інвесторам, і ми маємо надію, що ситуація буде покращитися, і ті реформи, які мають бути закінчені, будуть. Дякую, дякую вам.